Ідея створити майстерню з переробки пластикових відходів з'явилася у членів громадської організації «Запоріжжя без сміття» після того, як вони познайомилися з роботою подібної в Одесі. Нині, каже екоактивістка Олександра Соловей, зібрали 70% від потрібної суми для закупівлі обладнання. Загальна вартість майстерні – 120 тисяч гривень, половину з яких виділить Міжнародний фонд відродження. На ці гроші ми зможемо купити два верстати, один з яких – це шредер, який буде подрібнювати пластик, а інший – це екструдер, з якого буде ось така от пластикова ковбаса, з якої ми зможемо робити наші екотовари. У планах екоактивістів придбати й термопрес, каже Олександра Соловей, а в майстерні проводити майстер-класи. Ця майстерня буде розташована в арт-просторі «Млин», подальшому на… Ми пропонуємо людям міста Запоріжжя приносити свої вторсировину, тобто пластик, з якого вони зможуть власноруч зробити товари, декор для дому. Нині друге життя виробам з пластику надають і в обласному центрі науково-технічної творчості «Грані». Завідувач спортивно-технічного відділу закладу Ігор Люльченко пояснює, що з пластику та інших матеріалів виготовляють деталі до автомобілів, кораблів, літаків. Я построю прямоход. Уже все готово, щоб покрасити. Так. От внутрішні. Пляшки використовуємо повсякденно, досить поширена тара для напоїв. Зазвичай це мінеральна вода, використана вода. Саму пляшку ми розрізаємо, відділяємо носик і задню частину, а тіло самої пляшки ріжемо на невеличкі частини. Із цих частин ми використовуємо для виготовлення гвинтів, для гумомоторних моделей шкільних класів, для молодших школярів. Ігор Люльченко каже, дітям подобається працювати з такими матеріалами. Протягом року в одному гуртку використовують близько 60 квадратних метрів пластику. Моделі для початківця і закінчуючи моделлю чемпіонатного класу. Ну, якщо казати про цю модель, я взяв її в руки. Вона виготовлена із пінополістиролу, який був уже в житку. І деталі гвинта зроблені із ПЕТ-пляшки. На сайті Запорізької міськради 2 червня зареєстрована петиція про встановлення фандоматів у Запоріжжі, де можна обміняти пластикові та інші пляшки на гроші чи спеціальні чеки, аби використати в магазині. Нині зібрано 708 голосів, 750 необхідних. До завершення голосування залишилось 53 дні. Маргарита Галіч, Владислав Каящук, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.